Вітаю всіх, слава Україні! Дуже багато хлопців, які з нами служать, вони по національності є молдаванами, румунами, розмовляють на своїй рідній мові. Ну, я деколи прислухаюсь, про що вони там говорять. Ну, зараз всього-навсього 3 тижні, як вивчаю румунську мову. Переглядаю всілякі новини на румунській мові в інтернеті, фільми, мультиплікаційні фільми. Відчуваю вже акцент, як розмовляють румуни, як розмовляють молдавани. Ну і у мене так само, от Вітя Горда, він працював в Чернівцях, я з ним разом працював на будівельній фірмі «Імперія Буд Інвест». Він був охоронцем і я. Так само він з робітниками розмовляв на румунській мові, але я не міг тоді зрозуміти, про що вони говорять. Зараз за 3 тижні я вже починаю більш-менш розуміти. Ну і якось позвонив до Віті Горди і кажу: Вітя, от я хочу заспівати пісню «Дульче вінул», тобто «Солодке вино». Ну і він мені дещо почав там перекладати. Часу не було, ну і зараз я цю пісню просто буквально переписав на листочок. Написав її російським алфавітом. Ну і слухав пісні. Текст пісні, він відрізняється, ніж той текст, який я скачав з інтернету. Тим більше тут є деякі куплети, які співаються однаково, але слова, наприклад, «петрек» співається «петреч», «трек» – «треч», «плек» – «плеч». Ну і там свої нюанси. Ну це вже, як кажуть, напевне, акцент. Молдавський акцент, тому що співається по-молдавськи. Ну, а зараз от хочу вам показати. Ну, я от з Вітю я проходив деякі слова. Мендрулі – це гура та. Гура – це ротик, мендрулі – це кохана, ротик коханої. Флояри – квітка, мікшуня – це назва квітки. Акум – це я вчив, означає акум. Тепер. Ну от то знову знайомі слова, от є кинт, сінгуря це напевно єдиний, номе ласи це інкін ун пахар кувін. Пахар кувін це стакан вина, номе ласи ін кришме це манинг. Кришме це ресторан, манинг це їсти, тобто їсти в ресторані. Номе ласи. Ну, це тобто не дозволяється їсти в ресторані. Ну, тобто, що він не може їсти, у нього не може ні їсти, ні пити. От тут є такі слова, як плек, петрек, трек. Ці слова пов'язані з гулянками, з вечірками і так далі. Ну, і тут дульче вінул, дармай дульче мендрамя. Дульче вінул, дармай дульче драгостя. Тобто, солодке вино, але більш солодче, кохана моя. Дульче вінул, солодке вино, але більш солодке. Є кохання, драгостя. Ну і далі тут є такі слова, от врягу, це вже в кінці, кену врягу семе ворбяска яр, що не врягу, що не хочу, семе ворбяска, ворбяск це говорити, ну і от так далі, напевно вона не хоче говорити з ним, чи він не хоче говорити, ну щось пов'язано з бажанням, з хотінням і це. Отак я вивчаю ці слова. Румунські, молдавські і так далі. Мендруліце гурата, флояри мікшуня, акуме імбатияр інтруна, калакришме номай трек, номай ме петрек, номай ласе мендрака сеплек. Кентраміни сінгуря, мендрулі цемя, інтриміти дорулду пеміне. Ну не ласи се інкін, ун пахарковін, ну не ласи ін кришме се мани. Дульче вінул, дармай дульче мендраня. Дульче вінул, дармай дульче драгостя. Ніч під рум, ніч пішося, ну є ні мене. Це не ваде кеме дукла миндра, веде луна кінт медук, веде кінт ажун. Де ми спуни інтру ім буклу. Так я астана афлат, не меня инсат. Пела чем индрулице братла уше, у одинична май афлат, гура лумиря. Кену вря у семе ворбяска яр. Дуль
дульче віно, дульче віно, дарма й дульчими драмя. Дульче віно, дульче віно, дарма й дульче драгостя. Дульче віно, дарма й дульчими драмя. Дульче віно, дарма й дульче драгостя. Дарма й дульче драгостя. Дарма й дульче драгостя. Ось така пісня на румунській і молдавській мові. Це мене навчив цей Вітя Горда, охоронець, з яким я працював на чернівецькій фірмі «Імперія Буд Інвест». Ну, Вітя, дякую тобі. Слава Україні, ми переможемо. Смерть ворогам.